Любов Павловська займається підприємницькою діяльністю 25 років, продає господарчі товари. Говорить, найбільший виторг з продажів припадає саме на вихідні. Сьогодні прийшла на мітинг виступити проти введення карантину вихідного дня. Ми торгуємо на свіжому повітрі. Якщо до нас в годину прийде одна-дві людини, то й добре. Якщо порівняти з супермаркетами, то це ніщо. А в нас оренда, податки, треба за все платити, а не буде з чого. Десь хтось говорив, що були якісь компенсації. Я компенсації не отримувала. Ірина Щербенко продає одяг на центральному ринку. В місяць сплачує 1300 гривень податків, а ще є оренда. Карантин вихідного дня забирає можливість заробляти, говорить жінка. Ми дуже хочемо працювати, ми хочемо годувати наші сім'ї. Наша робота не тільки нам потрібна, вона потрібна місту. Ми відраховуємо податки, місто живе за наш рахунок. На мітинг зібралося близько 70 людей. Усі вони були в масках. Соціальної дистанції дотримувались не всі. Організатори – підприємці, які працюють на ринках, а також члени громадського руху «300 миколаївців». Ініціативну групу, а це 14 людей, о 12:00 запросили на зустріч з першим заступником міського голови Володимиром Криленком. Переговори. Конструктивний діалог дасть результат. Але якщо нас сьогодні не почують, ми готові продовжувати такі мітинги. Карантин вихідного дня – це рішення уряду. Миколаївський виконком його не ініціював, говорить перший заступник міського голови Володимир Криленко. Ми сьогодні проведемо засідання виконавчого комітету, скоріше це буде в телефонному режимі. І я буду просити членів виконкома підтримати звернення в місто до прем'єр-міністра Шмигаля з тим, щоб ми могли переглянути цю постанову і внести зміни, які б дозволили ті чи інші напрямки бізнесу працювати на вихідний день. За даними поліції превенції, порушень громадського порядку під час мітингу не зафіксовано. Нагадаємо, 11 листопада 2020 року Кабінетом міністрів була прийнята постанова 11.00, якою уряд увів карантин вихідного дня. Заборона роботи у вихідний день закладів громадського харчування, магазинів, які реалізують непродовольчу групу товарів. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.